А що Європейський Союз? Ви застосували санкції. Ми вдячні. Це потужні кроки, але це було трошечки пізно. Бо якби це було превентивно, Росія не пішла б війною, ну принаймні, ніхто точно не знає, принаймні був шанс. Північний потік-2 ви заблокували, ми вам вдячні, і це правильно. Але це також було трошки запізно. Бо якби було вчасно, Росія не створила би газову кризу, принаймні був такий шанс. А тепер ми з вами готуємо членство України в Європейському Союзі. Нарешті, ось тут я вас прошу, не спізніться. Будь ласка,